Тернополянин Олександр Бірюков займається велоспортом понад 50 років. Чоловік каже, велосипед став незамінною річчю у його житті. Тому для нього він означає не лише спорт, а в першу чергу є зручним транспортним засобом. Зібралися декілька велосипедистів, які просто хотіли б поспілкуватися один з одним і отримати задоволення від того, від якогось активного способу життя. Тому що сидіти там вдома біля хати, біля телевізора, ну, не видно, може, і набридло. Я все життя провів в велосипедному спорті, так що це моє. Тернополяни, які долучилися до забігу, кажуть, велосипед потрібен кожній людині, адже це не лише зручний транспортний засіб, а й можливість завжди бути в тонусі та хорошому настрої. Здоровий спосіб життя, і кардіосистема працює. Велосипед – це річ така, що треба для всіх людей. Тримати в собі в тонусі тіло, тримати і здоров'я себе. Ну і добиратися легше. Чим більше велосипедистів з'являється в місті Тернополі, а їх все більше з'являється, тим більше він зручніший. Тому що я знаю люди, які пересідають з автомобілів на велосипеди, менше місця займають і зручніше їздити, приємніше дихати, здоровіше і прекрасніше. У Тернополі новорічний велозаїзд провели втретє. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.